Вітаю, мене звати Євген Клопотенко, 35 років. Зараз я знаходжуся в місті Львів, займаюся всім, чим пов'язано з їжею. В 4:30 мені подзвонила моя партнер по бізнесу Ніна Поперечнюк і сказала: «Женя, це почалось, вони почали бомбити. Тікай з Києва». Ось це перше речення, яке я почув. Перші мої думки були такими, що я уявив, як ракети розривають будинки десь недалеко біля Києва, але я не чув ніяких звуків, тому я просто був готовий до того, що треба виїжджати з Києва. У мене був зібраний чемоданчик, цей рюкзак, все лежало в машині, повний бак палива. Я не вірив до останнього, але готувався, і тому я відчув просто, що піднявся адреналін в крові, і треба щось робити. Ось і все. Я зміг за 15 хвилин зібратися і виїхати дуже швидко, забрав сім'ю і сестру. Насправді, перші 5 днів я просто був за Києвом, там було 19 людей в одному будинку. Ми всі разом мешкали, я всім готував, давав багато інтерв'ю, спілкувався і намагався розуміти, що робити далі. Зараз мій емоційний психологічний стан досить дивний, тому що я останні 1,5 тижні займався відкриттям ресторану. Майже не сплю, щось роблю, багато людей, багато інформації. Трошки важко, хочеться поспати, але я думаю, що це абсолютно всім хочеться. В цілому знаю, що перемога буде. Роблю все те, що можу від себе, щоб вона стала якомога швидше. Зараз я відкрив кафе «Бістро», в якому зібрав 25 людей, яким надав робочі місця. Гарна, сучасна українська бістро-кухня, ось так можна її назвати. В цьому бістро ми годуємо багато людей, які не мають змоги заплатити, але хочуть отримати їжу. А далі буду дивитися, дуже важко планувати військовий час щось на майбутнє. З моменту того, як я запланував відкрити кафе, до моменту, як я його відкрив, пройшло аж 6 днів. Тому я точно думаю, що буду створювати нові робочі місця. Яким саме чином – не зрозуміло. Як – не зрозуміло, але буде щось в цьому напрямку. Я коли почав щось створювати, якісь страви на кухні, в мене було таке відчуття, наче я займаюся коханням під час війни. Це не те, що погано, просто досить дивно. Ти відкриваєш двері, там твої батьки займаються коханням. Досить дивне відчуття, всі знають, що це відбувається, але якось тобі не по собі. Так само і тут, але в мене немає іншого вибору, тому що творчість – це те, що є я, принаймні мені так віриться. Коли почав цим займатися, я наче повернувся до самого себе, і ця творчість в якійсь формі відбувається, і дає мені сили на дії далі. Сьогодні зранку я послухав гімн. Всі речі, що нам треба боротися за нашу незалежність. І, власне, це те, до чого йшло все 300-400 років. Зараз відбувається те, до чого Україна була готова, і іншого шляху немає. Багато жахіть відбувається, і ніхто не знає, хто з цієї війни вийде живим, хто ні. Але вочевидь, що всі не помруть, і вочевидь, що багато людей лишаться, і вочевидь, що наша нова країна – це та країна, яка в нашому гімні пророчестві була написана. Тому світле майбутнє точно буде. Треба знати, що може бути найгірший сценарій, але берегти себе і не думати про те, що це той момент нарешті. Як коли ти чекаєш біля кабінету стоматолога. Ти сидиш, а там хтось кричить, і тобі так страшно, ти так переживаєш. Але коли заходиш сам в кабінет, то тобі вже там поставили пломбу, і ти вже не переживаєш. Так само зараз. Раніше ми все життя сиділи під кабінетом у стоматолога і чекали цього моменту. Зараз він настав. Ми переживемо цей момент точно, і далі у нас будуть гарні і прекрасні зуби. І у нас буде гарна і прекрасна країна. Тому боремось далі.